друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що на нашу сторону перейшов російський генерал, а також 250 бійців, які кошмарили Росію понад рік в партизанських загонах. Він ударив спину росіянам під Курськом. Суджа наша. Російські війська покидають територію та відходять. Резерви, які рухалися до Суджі, перебиті. В той же час рознесли білоруське підкріплення, яке ринулося на допомогу росіянам Курську області. Мало хто з білорусів зумів вибратися, покласти усіх. Ще 370 синків поїде у Вітебська. 250 білорусів САСАЩЧК стали на сторону ЗСУ. Аналітики пишуть, що на аеродромі Мілерово масовий мор пілотів, які мали виконувати бойові завдання в Курській області. Внаслідок операції ГУР Міністерства оборони поблизу Мілерово на військовому аеродромі Мілерово у базі місці базування стратегічної авіації російських окупантів уражено дальній надзвуковий бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3. Також телеграм-канали пишуть, що 5 пілотів поблизу Мілерово знайшли повішеними. Курська область зараз без пілотів і підтримка авіації активно. Тіла пілотів знайшли просто поряд з аеродромом. Догралися палачі Цивом за Київ та кожне мирне місто, писало на стопі поряд. У той же час, 2 тижні тому, стало відомо наступне. Телеграм-канали пишуть, що кухарка на аеродромі Воронеж, яка запрацювала там 17 років, отруїла весь льотний склад окупантів. 40 пілотів, техніків, інженерів та охорони аеродрому госпіталізували з важким отруєнням. 4 вже загинуло. Жінку затримали, їй 55 років, вона з України. І після перегляду відео, як наші хлопці проривають в Курській області, вона просто не могла залишатися осторонь, пише телеграм-канал «Топор помсти». Інформацію наразі приховують, її арештували та допитують. Аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони України встановили імена більш ніж 30 російських пілотів, причетних до обстрілів України. Список опублікували на сайті ГУР Міністерства оборони. Йдеться про російських пілотів, які гатять по українських містах крилатими ракетами з літаків Ту-95МС і Ту-160. Зокрема, опублікували дані особового складу управління та командування підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, командування дальньої авіації, військово-повітряних сил, військово-космічних сил ЗСРФ. Також у відкритому доступі опинилися дані особового складу дивізії безпосередньо причетної до планування, організації та здійснення обстрілів України крилатими ракетами повітряного базування. Х-22, Х-32, Ту-22М3 і Х-101, Х-555, Х-55, Ту-95МС, Ту-160. Саме ці льотчики є відповідальними за численні жертви та руйнування в Україні внаслідок злочинно-ракетного терору, який вони проводять з території РФ. Кажуть розвідники, що не менше 2 зі списку вже вбили, а саме Андрія Кононова та Андрія Грушаніна. Їх ліквідували 18 квітня поточного року. За даними нашої розвідки, посеред військових льотчиків РФ виникають бунти. Останні успіхи наших повітряних сил у боротьбі з літаками агресора посіяли страх і паніку у середовищі російських пілотів. 15 збитих літаків за 2 тижні вкупі, а 50 – це не жарти. Таких втрат техніки і особового складу воїни РФ ще не мали. За даними нашої розвідки, пілоти на нарадах відмовляються вилітати у бік кордонів України на бойові завдання. Командири лютують і погрожують своїми підлеглими. Такі новини з ворожого табору повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. За нашими даними, серед російських пілотів уже почалося певні дискусії щодо рішень військового керівництва, посилили їх в один кінець. Такі розмови, а можливо і саботаж під час виконання завдань окупантам, лише зростатимуть, коли повітряні сили отримують від західних партнерів більше інструментів для захисту нашого неба від повітряних атак ворога, каже Микола Олещук. Однак збиті ворожі літаки – це лише вершина айсбергу, про яку повідомляють громадськість, а за кадром чи не щодня розрахунки зенітних ракетних військ повітряних сил полюють на російські винищувачі. Буквально вчора було бойове застосування по ворожих літаках на відстані понад 150 кілометрів. Працюємо і сьогодні, перевіряємо результат бойової роботи. Так, ворог продовжує атакувати наші позиції керованими авіа бомбами, але підлітати надто близько вже не наважується, каже військовий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!